Бачимо сьогодні, що до Києва прибула голова Національної асамблеї Франції. Власне, звати її Яель Браун-Піве. Про це вона повідомила на своїй сторінці у соцмережі. Політикиня приїхала не одна, а разом із французькою делегацією. Вона вже виступила у Верховній Раді і зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським. Політикиня подякувала українським парламентарям за їхню роботу, ну а ще додала, що нашій країні обов'язково вдасться повернути свої землі. Прийде день, коли мирна Україна відновить свою територіальну цілісність. Прийде день, коли міста-мученики повстануть знов, коли воєнні злочинці заплатять, коли українське збіжжя годуватиме світ. Прийде день, коли Україна не буде фронтом, а буде східними воротами ЄС. Цей день буде днем вашої перемоги. І тут ви можете розраховувати на Францію. Як на захист, так і подальше відновлення. Ну і вже, як я сказала, що французька спікерка зустрілася із президентом України Володимиром Зеленським. І от, як зазначив український президент, обговорили співпрацю в оборонній сфері та першочергові потреби Сил оборони України. Про це, зокрема, Володимир Зеленський повідомив у своєму телеграмі. От я зацитую, що написав президент. Він відзначив, що Україна цінує нещодавню підтримку французьким парламентом угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Францією. Обговорили співпрацю в оборонній сфері, першочергові потреби наших воїнів, окрему увагу приділили останнім пропозиціям президента Еммануеля Макрона щодо розширення підтримки нашої держави. Ну і бачимо, звісно, що дійсно Франція зараз стала таким потужним партнером для України. Президент Франції Еммануель Макрон нещодавно дав інтерв'ю українським журналістам, українським медіа, в якому він відзначив, що він обов'язково приїде до Києва, але приїде вже з певними рішеннями. І от дійсно про те, яка співпраця нині йде між двома країнами, між Україною та Францією, чого очікувати вже найближчим часом, про це поговоримо із нашим експертом. Ну і не лише з Францією нині співпрацює Україна, тому що сьогодні українська делегація на чолі з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем перебуває з офіційним візитом у Варшаві. Про це, зокрема, повідомив і сам прем'єр-міністр України у своєму телеграмі. Він відзначив, зокрема, що сподівається на обговорення спільних важливих питань. Ну і, звісно, що на продуктивну зустріч. І вже от за результатами цієї зустрічі повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, сказав, що сьогодні я можу точно сказати, що ми маємо прогрес щодо зняття блокади. Наш план виконується не так швидко, як хотілося, але однозначно ми маємо позитивні тенденції з цього приводу. Я нагадаю, от що планувалося обговорити на цій зустрічі, тому що не лише ситуацію на кордоні мали поговорити також і про ситуацію щодо спільної оборонної співпраці, зокрема розвиток торгівлі та інфраструктури, виготовлення боєприпасів спільне між Україною та Польщею. Ну, а також, звичайно, що, як відзначив український високопосадовець, він, власне, сподівався перед цією зустрічю на прагматичний та конструктивний діалог. При цьому польська сторона була не так настроєна оптимістично. Зокрема, давайте послухаємо зараз керівника канцелярії прем'єр-міністра Польщі Яна Грабеця. Проте після цих переговорів важко очікувати якогось прориву, якоїсь конкретної домовленості, наприклад, щодо питань сільського господарства. Ми все ще ведемо діалог, і обидві сторони, принаймні на сьогодні, не повністю задоволені. І от я хочу трішки розказати про те, які зараз пропозиції, до чого зрештою дійшли дві сторони. Україна, до прикладу, запропонувала створити антикризовий штаб для стабілізації ситуації на кордоні і очікує вільний пропуск на кордоні наших вантажівок, зокрема тих, які перевозять зброю, боєприпаси, гуманітарну допомогу і пальне. На цьому наголосили
в уряді і також, звісно, говорили про розблокування кордону, говорили близько 6 годин, досить тривалі такі були перемовини. І, як вже зазначили міністри, котрі були в цій делегації, вони наголосили, що перемовини були досить складними, проте відвертими. І вже одразу ж після початку цієї зустрічі вже були, скажімо так, перші результати, тому що польські фермери розблокували пункт перетину Угринів-Долгобичів. Про це, зокрема, повідомили і прикордонна служба України, зазначили про це в Телеграмі. Зазначається, що рух розблокували в обох напрямках. За інформацією від польських колег, на території Польщі перед ППР Угринів-Долгобичів пропуск вантажного транспорту здійснюється в звичайному режимі. На перетин кордону тут очікують 120 вантажівок. Разом з тим, суміжна сторона повідомила, що ритмічний пропуск ваговозів орієнтовно триватиме до 2 квітня. І нагадаю, що 26 березня українські прикордонники застерегли громадян їхати на ті пункти перетину, котрі нині заблоковані. Відзначили, що відповідні пункти пропуску їх варто оминати, аби уникнути черг. Дещо вільніші пункти перетину громадянам радять обирати ще й в зв'язку із великодніми святами, внаслідок яких очікується серйозний пасажиропотік на кордоні із Польщею. Прикордонники також відзначили, що найчастіше для перетину кордону автобусами та легковими автомобілями громадяни обирають пункти перетину Краківець та Шегині. Проте найменш завантажені пункти перетину, і нині вже, як ми бачимо, деякі з них вільні, це в Смільниці, в Грушеві, в Раваруській та в Угриневі.